Перша локація навчань тренувальників – звичайна квартира. Якраз туди з Африки напередодні повернулися мешканці. Тепер у них невідома хвороба. На місці працюють медики у захисних костюмах, але роботу їм ускладнюють родичі непритомних людей. Покиньте, будь ласка, приміщення. Не буду я покидати приміщення, бо не піду. Медики намагаються врятувати життя пацієнтів з невідомим захворюванням, але ситуація складна, тож на підмогу викликають спеціалізовані бригади рятувальників і копів, щоб у будівлю не потрапили допитливі люди з телефонами. Під час кожної події ми бачимо дуже багато людей з телефонами, хтось вважається блогером, хтось з якоїсь волонтерської організації. І часто, коли загроза не є явна, люди нехтують безпекою. Нам дуже важливо відтворити цю комунікацію екстрених служб і інших громадян, щоб убезпечити і громадян, і дати працювати екстреним службам. А на сусідній локації не до блогерства, бо там вибухнув хімічний завод. До всього ще й загорілася лабораторія у підвальних приміщеннях. Перші рятувальники, які прибули на місце, виносять працівників заводу. Але гасити лабораторію повинні вже інші. Особливо, коли лабораторія біологічна, там є костюми третього типу, це дуже небезпечно, треба дуже вважати на своє здоров'я. Головне не панікувати, спокійно працювати. Злагоджено, має бути оперативність між різними підрозділами. Адже на місці вже працюють пожежники з Польщі, Литви, Латвії та Молдови. Кожен підрозділ виконує своє завдання, яке дає міжнародний командний центр. І спільними зусиллями таки вдається ліквідувати небезпечну пожежу. Не в залежності від того, від якої сторони би вони прибули, в принципі, всі хімічні, фізичні свойства, горіння, пожара, вони одні і ті ж. Є, звісно, інтерес на комунікації при пожарі, коли чоловік все одно знаходиться в положенні тривоги і роботи. Але ніякі особливі проблеми в співпрацю не було. А крім гасіння пожежі, рятувальники вчаться знезаражувати територію і діставати хімічні речовини із затонулих автомобілів. І ще понад 10 різноманітних завдань, щоб відпрацювати механізм реагування на надзвичайні ситуації. От в таких умовах, спільно з європейськими інституціями, ми можемо показати, як Україна діє до природних, а також техногенних, на техногенні природні виклики. У середу триватиме другий етап навчань, а далі рятувальники обговорять, як покращити співпрацю вже під час реальних надзвичайних ситуацій. Богдан Упока, Роман Маленький, 24 канал.